І вже майже 400 тисяч нових інфікувань коронавірусом за останню добу зареєстрували у світі. Це найнижчий рівень за останні три місяці. Загальна кількість заражень за весь час пандемії – понад 103,5 мільйони. Уряди країн продовжують посилювати обмеження, щоб спинити поширення хвороби. Влада посилює обмеження, люди протестують. Така ситуація дедалі частіше виникає у різних країнах світу. В Угорщині на протест напередодні вийшли ресторатори. Вони кажуть, ще трохи карантину і їхній бізнес не виживе. Власники понад 130 закладів уже заявили, що ігноруватимуть обмеження і відкриються у лютому. Вірусологи застерігають, якщо бари та ресторани працюватимуть у звичайному режимі, кількість заражень знову підскочить. Вчорашню акцію намагалася припинити поліція. Сутички були тільки словесними. Як я порушую права оточуючих на здоров'я тут? Просто неба. Я ж у масці. Чи тепер заборонено дихати свіжим повітрям на відкритому просторі? Не смішіть. Протестують і у Бельгії проти комендантської години та закритих барів і ресторанів. Хоча в країні один із найбільших у світі показників смертності від COVID-19. Влада закрила кордони до 1 березня, крім окремих особливих випадків. Бельгійці влаштували протест біля залізничного вокзалу. Влада у дозволі на нього відмовила, тож поліція акцію розігнала, затримали 300 людей. Чому я прийшов? Як і багато інших, ми втомилися від такої політики не тільки в Бельгії, але, на жаль, і повсюди. Поки люди мовчать, влада ухвалює закони, які за звичайних обставин ніколи б не пройшли б. А в Ізраїлі збільшили штраф за порушення карантину одразу удвічі. Тепер сума сягає 3000 доларів. Причиною такого рішення влади стали масові порушення правил карантину з боку релігійних громад. Ось і напередодні в Єрусалимі тисячі юдеїв зібралися на похорон рабина, попри те, що в країні на відкритому повітрі дозволено збиратися групами не більше 10 осіб. Попри успішну вакцинацію, рівень інфікування та смертності в країні залишається високим. Пандемія продовжує вносити зміни у порядок денний світу. У Венеції скасували традиційний карнавал. Це як чума або навіть гірше. Ну хіба що війна страшніша. Я пережив її і це було жахливіше. А у Швеції залу, де зазвичай влаштовують бенкети з нагоди вручення Нобелівської премії, перетворили на центр вакцинації. Тим часом місія Всесвітньої організації охорони здоров'я продовжує розслідувати виникнення хвороби в китайському Ухані. Експерти поспілкувалися з тамтешніми колегами та відвідали ринок морепродуктів, звідки, як вважають, почав поширюватися коронавірус. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.